Агойте! Велми сом рада, же днес зачинаме наш куршить я завиноватцеву кабату. На приложение с опаском, с капуцней, с врецками, без подшивки, една духи стрих, который з владни ушить, ай, уполни зачаточник. Алло, велми эшти сом усправедлюмся, же трошечку зле расправимся по-словенски, но велми снажимся, а учимся. Ну, діяли покращуємо. А з чого ми мусимо зачати наш курс життя нашого кабату? Же ми мусимо з вами намалювати ай спреду, ай ззаду наш красний кабат. Ано? А же би сом велмі хцела, же би у вас теж таке саме уполні накреслений малюнок був ай у вас. То ако то мусимо робити? Мусите зібрати, ну, один папір, цирузку, гуму, одіяли. Аку малювати? Зараз будемо малювати наш кирк, плеце, рука, поставу нашу, пирсія, паз, бок і трошечку ноги. То аку? То буде велмі ріхло, а красне. Позрітеся, просим. Зачинаємо з нашого кирку, а будемо малювати преднє діл, а заднє діл. Так, то... Малюємо такий кирк, трошечку, так-то. Коли будете потребувати, просимо вас, поважайте, просимо гуму. А я буду вживати таку м'яку, маленьку, красну врецьковку. Так-то. От є зараз, ну, але б же було б дуже добре, щоб мали плеце такі ровняки, а красні. Ну, приблизно так-то. А діяли. Зараз будемо малювати, креслить наш передній діл. Ано, а діяли що видим? Видим, що у нас є пирсія. Малюємо пирсія. Вже ми жени. Так, малюємо пирсія. А потім, позрітеся, просим, ако. Потім малюємо паз. Ай, боки наші красні. Ано. А потім діяли паз. Боки, а діяли ноги. От приблизно така буде у нас постава. Ну, може бути, трошечку я її дуже узко намалювала. Зараз трошечку інак накреслим. А ви теж, коли хочете, так же уповні самі можете малювати. Щоб ми з вами звладли увидіти, аку є зараз на нашій поставі, а седі наш кабат. Ану. То є передній діл. А діяли малюємо з вами задній діл, так же уповні саме, а так, кирк, плеце. Ану ж, легко ж то малювати, ану. А потім, іба до заду не мами пирсія, а так же уповні саме, ако з переднього діла буде. Так теж, ну, щоб були наші... А плеце так ніяко ровняки. Мі трошечку тяжко малювати на табулі. Я б отак стояла малювала, але хотіла б сам, щоб ви теж то бачили швидко. А тут діяли наш хребет. Діяли ідем купасу, боки, а ноги. Так, то хребет, паз, боки, ноги. Швидко. Нашу поставу ми уж з вами мами. Ану, діяли, малюєм наш кабат. Кабат з капуцнею. У нас буде придовжене плече в рукав, дилгий, отак то буде. А такі трохи прилягали, іба трохи. Так, значить, з чого почнемо? Почнемо малювати з того, що придовжим плече. Ану, а будемо зараз креслити наш рукав. Так-то, придовжимо, а трошечку його так ніяко так отбочте. Так-то, трошечку, а так-то намалювали. А так же уповні саме, а з тієї сторони, ту. А у нас не буде ту шва, видите, в моєму шаті ту є шев, а у нас не буде, у нас є уповні єднодухи. Стріх нашого кабату. Ако ту. Бо пречу ми зараз тома креслим. Ано, щоб ми виділи, що з ми хцеме.
А все эти тенти линии, а швы мы потом будем укладывать в наш стрих, а я вам все это высветлю. Так, значит, дьяле, у нас тут не шва, так тогда мы так някі такую гулечку такую приближне малюем, а потом он у нас есть такой, он будет свободный, някі такой ровный, но когда будем завязывать паз, то он будет трошечку прилегаво вызирать. Ано? Так тоді так, то трошечку прилігаві такі, а д'яли трошечку буде розширюватися. Ну, приближній А-силует, ну, ачкова така сукня буде, но не вобець ачкова. А ще вам шетку висвітлім д'яли, коли будемо робити стріг. Так, то, видите, а д'яли покращуємо, а робимо ту, з другої сторони, наш бок. Ага, я теж буду... Так, трошечку нічого вігумувати. Так, то. Угу. Ось така лінія з другої сторони. Ано? А потім будемо наш рукав ось так от домалюємося. Так, то. Ось такий у нас буде рукав. Аку айту. Аку на відео, аку на мені, аку ви то шетко позирали. Так, а з другої сторони теж... Так його припаяємо тут. Угу. Тут така буде красна складка, яку можете айту увидіти, ну, із бачної сторони, але бо, ну, в дитячому кабаті то ні. Причому кабат стоїть дитячий? Бо по тому ж стрігу ви сте звладніті ай дитячий кабат уши. Ну, то трошечку пізніше, то не зараз будемо робити тенто стріг, но вам хотіли би суму казати, що коли хочете, а можете ай при себе тенто кабату шить, ай при заказничку, ай при маміну, ай при церу, а при камарадку, а так теж при церу, внучку, ну, або теж при заказничку мало таку. Або ніякий такий family look можете мати. Так, намалювали. Давайте так теж уповні саме уробим ай до заднього діла. Ана? Так, то придовжуємо наше плеце. Трошечку його отак отбочим. А ну, тут є ж така ніяка гулечка буде. А так то. Так. А теж він такий трошечку прилігаві, а такі свободні діали. Жодного ту не буде шва. А й теж не буде малювати там на ше. Так, теж, ну, приближні на єдному рядку, так, крисіті, просім, наш рукав, так, так, трошечку, ай, то, позрітеся, уж мами з вами, красний наш кабат, уж ніяко терес, уж візера, уж відім, чо змі будем з вами шити. Так, а діяле, чо буде? Он у нас є за виновацій, на приложення, а ну, ай, з полу з капуцнею, а мати які красну-красну лінію тут. Виборні. Так, а от діяли. Мусім намалювати терас наше приложення. А от то робимо. Мусім на пасі найсть стрет. А от стреду до нашої лінії бока нашого кабату, ще один стрет між зеленими лініями. Видите? Ту і буде наше приложення. Женське приложення є справа наляво. А мужське є зляво направе. Ну, то є такий доложитий версій. Так, а й ту діяли, ну, от, що то я вшетку набрала. Так, то, а й будемо малювати. То у нас не є отстрігнута лінія на пасі, то іба за визивання пасу. Так, діяли, таку ровну лінію малюємо. А іба зараз можемо так-то спаяти лінію нашого долної часті нашого кабату. Ано, так, то. А зараз будемо малювати нашу капуцню, а от капуцні уж пойде тенто приложення. Видите, уповне так же само, аку зараз на манекені. Ано. Так, аку лепше малювати тенту капуцню. Мислім же, що так, то. Ніяко гори можемо за чатю. А можете при тім еште намалювати нашу голову. Трошечку, ако звладніте, так і будемо.
приближні някі, такі овал, такі някі, можете там очі, ніч, нічого такого не малювати. Ано, так діяли, а потім, позрітеся, малюємо так, то, а ідем до плеца. Ано, пенту така округла лінія, іде до плеца, а потім так, то, видите? Просим так, мусим спаять тенту лінію, а також уполне саме, а й на другої сторони. Ту в середі, кать отак по центру кирка, а по центру переднього діла, можем з вами, мусим з вами, а й приложення так то уробить. Ано. Жеби он велмі красніше візирал, еште ту на кирку мусим намалювати, же он ту ніяко здержується, видите? Тента лінія, от та лінія, щоб вона була видна, то ніяку таку гулечку, а так то, видите? О, уж видим, тента, от вона лінія, видите? А, то не потребуємо, мусим вигумувати, а трошечку еште мусим вигумувати, трошечку лінію плеца. Так, ну, можете не всетку, а також приближні же там не маємо тенту лінію. Видите, я тут не маю тенту лінію плеца, її не видно. А й тут є ж можемо трошечку так вигумовати. А так же само, так-то, і уробим. Видите, зараз уж маємо капуцню споєну з нашим кабатом. А ту ні ж ядного шва, іба шеф плеца буде на рукаві, а іного не буде. Так то? Ну, ясно же, я вам пошлем тенто фото, а будете теж го мати. А, ну. Так. Уж є готове. Так. А еште мусим ту намалювати наш пас. А врецька. Ну, где у нас сама узка лінія пасу? Малюм такі обдилжник. Видите? Малюм такі обдилжник. Он у нас буде во вишку 4 сантиметри. Ано. А так те же мами тут таку ніяку красну машлю. Ано. Можете з тентою сторони машлю малювати, можете з тентою. Но перед тим легше давай зараз мусим з вами намалювати наше врецько. Ано. Трошечку нижче, вот так. Такую ровную линию, а так трошечку овал на линии ту в спудней части. То я одно врецко, а с другой стороны будет другое врецко. Пречу змете рестомалю. Бо, может быть, потом будете зо мною с полу шетко одеяло покрачивать, одеяло будем вылеветься шить. То ж дітки при тім, ако робим стріх, мусим намалювати. А увидіть, где ако очо візера. Наприклад, захцете по ніякому фото, з ніякого, от ніякого навергара, там, Діор, Шанель, що хочете, от, увиділи сте такі красні кабати, красні шати, ногавиці, там, що хочете. А мусите, то ж дітки, фото, то добре, що маєте, но мусите еште шетко накреслити, бо кеть кресліте, то втеді видите все ці лінії. А кеть видите все ці лінії, то уж мислите, аку їх уложить в стріх. То шетко поступне, зараз з вами шетко робимо. Так, то, щоб він красніше візирав, можем трошечку так вигумувати нашу поставу чорним, щоб вона так ніяко трошечку, ніякі такі лінії більш видні, щоб легше, а легше, ну, позирати, а видіти наш кабат. Ну, так, приближні. Трошечку я гутам. Трошечку є там під кабатом є наша постава. Так, врецько уж маме, а зараз машля. Ако ю малювати, а малюємо так, то ніякий кружок такий, ну, ніяко так, то приближні. Ну, не тяжко малювати тенту машлю, ну, щоб вона була, щоб ви в'єлі тентом, що вона там є, а кить ю не намалюєте, то буде тяжко потім позирати, є вона, ні вона, видите? А т'є ж, ви ж сте креслили в шетку
Це русською, ано, я ж мислим же так-то. А тут є ж, можемо трошечку вигумувати наш пас, який при цим живе, він так ніяк украсно визирав. Ано. Так, от є наш кабат. Трошечку я тут нижче намалювала, ніж з опачної сторони. А це ж можемо його ніяк отак накреслити. Угу, приблизно так-то. А, ну так-то, уполне саме визира з переднього діла наш кабат. Є лінія плеця, придовжений рукав, довгий рукав. Ано, є пас, є машля, ай капуцня, ай наше врецька є. Вшетко, передній діл, уж уполні є готові. Терес є задній діл. Ту вобець легко, позріть сам. А тут так умалюєм на кирку таку лінію, а от тен той лінії, ай от плеця, мусім теж намалювати нашу капуцню, ако она визира з заднього діла. Ано, з хербата. Ако она визира з хербата. Так то. А потім ешті будем на капуцні мати такий обдилжник. Ну я його зараз не ровно буду малювати, а трошечку отбочим тенту лінію, щоб він так ніяко красне визирав. Ну, моя табуля не дала мені, я трошечку вище то намалювала, щоб воно так красніше визирало. Так, а тут можемо айкирк зараз зібрати преч, ми його вобець не потребуємо. Але бо трошечку я б його зужила, щоб воно такі, у мене вельми такі широкі визира. Ну, приближно так, то. Не потребуємо креслити, ако ну, тенті, хто я вобець красний креслі. Щоб ми виділи наш стріх. Ано? Так, то є задній діл. А теж мами на задньому ділі наш пас. Ано? Так, то на самій узкій часті пасу. Ну, жодного завизування амашлі з мене не мами ту. А й середнього шва теж не будем мати. Шитко буде красно, а вельми рихло шитко будем шити. Так, давайте ешті сподню часть так ніяку накреслим. А ешті наш кабат, кать укладаємо тенту наш пас, трошечку є іді такими складками. Кать його звезуємо, буде ніякі такі складки. Ай по задньому тілу, і звідите, ако ай ту я мам терес. Ай по задньому тілу, ай трошечку по передньому тілу. Ано? Же кто з вами не уробим, то в теді, ну, ніякі мусім зашивки там робити, но у нас є єднодухий наш стріх, я мислим же, що то вобець не потребує. О, позрітеся, шетко, уж мами передній діл, а ешті мусите там ніяко означити, же то є передній діл, же то є задній діл. Ну, ми ту табуля уж не даса то, но то у нас передній діл, ПД можете написати, а то задній діл. Угу. А будем от вас чакать тенто красний малюнок. А теж он буде визирать так же уполні, ако у мене. Кать будете малювати на папері, то мислим же, що то шетко подаріся, а буде вельми красне. То я нігді не зачинам робити стріх, ако їх це ті веці, вже я то-то не намалюєм, то вже звідськи так малюєм, бо я втеді відім ще ці лінії, а й кеть ако конструктор, то я так ну, вимишлям, але бо укладам іні лінії, а потім ко мені приходить така мишенька, а вони не так, то ми тенту лінію уробили на тентом фото, там, Шанель, Кристиан Діор, але боєш ти нічого. То, ага, от як вони уробили тенту лінію, то я вам шетко висвітлю. Так, то-то уж зараз мами, а то у нас з вами була перша лекція, а чакам от вас тенту красний малюнок. Пошліть, просім, фото під тентою лекцією в нашій улогі. А потім уж діалей покращувати.